Господи, Господи, спогляй з неба і подивись, і навідайся до виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпиш. Христа, і любов Бога Отця, і
причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Боже, людей твоїх і благослови спасіння.